Дар'я Хілько разом з двома доньками переїхала з Херсона до Миколаєва 4 місяці тому. Пережили окупацію. Дитячий центр відвідують місяць. Говорить, діти були дуже напружені, потребували уваги та нових знайомств. Прибули з місця, де були бойові активні дії, і на сьогоднішній день нам потрібно трошки десь перезавантажити, щоб попрацювали спеціалісти такої категорії, як тут є. Мені тут подобається. Ми робимо якісь поділки. Знайшла друзів, а раніше мені не було друзів тут в Миколаєві. Сьогодні займаються діти від 7 до 9 років. У цьому віці важливо комбінувати рухливі та творчі заняття, каже соціальна працівниця Анастасія Агейкіна. Акцент, по-перше, роблю на руховій активності. Обов'язково ми робимо зарядку, обов'язково це різноманітні рухливі ігри. Паралельно друга частина дітей займається з психологинею. Анна Задорожна працює з 3 віковими групами. Розповідає, діти, незважаючи на війну, активні та життєрадісні. У дітей, як не дивно, переважають да, позитивні емоції, вони дуже позитивно налаштовані, вірять в наші ЗСУ, діти такі патріоти, вони так багато використовують жовто-синьої фарби. Діти малюють, ліплять, майструють. Викладачі застосовують різні методики. Працюють не тільки над стресостійкістю. Взагалі техніки використовуються різноманітні, в основному це арт-терапевтичні техніки, ізотерапія – це малювання, тістоліплення з тіста, з пластиліну, метафорічні карти. Тут дуже багато методик, які направлені на зняття емоційного навантаження, да, напруження дітей і стабілізація їх психічно-емоційного стану. Дитячий центр «Родина Деполь» функціонує у Києві, Одесі та Харкові. Проєкт британський. Миколаївський заклад відкрили цьогоріч, у березні. Центр відвідують 82 дитини – від 4 до 16 років. З них сформували 7 груп. Цей набір – другий. Він був розрахований у першу чергу на дітей не з Миколаєва, а з Херсона та Донбасу. Навчання одного набору триває 3 місяці. Цей проєкт, він розрахований на внутрішньо переміщених осіб. І це той час, коли люди могли змінити свій, допустимо, там рішення і поїхати кудись або домой повернутися, або кудись далі поїхати, тому 3 місяці. Наступний набір дітей на 3-місячні заняття у вересні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.